trucks through it. Да? Пипец. Дебила, блин, кус. На, держи. Компаніям держава йтиметься про ті, які запроваджують санкції, заборонять вести бізнес в Росії. Українці зимуватимуть з теплими батареями, заявляють у Міненерговугіллі. Температуру нижче санітарних норм опускати не будуть. Потім людей відомство просить не забувати. Он что, сдурел, что ли? Ну надо же такому быть, а? Ёпт! Не остановились.
Главный мужской журнал страны буквально оживает в твоей... Ух ты! Есть контакт, видели? Да, кошмар. Вообще в мясо.